Я думаю, що кожен ідіот має бути покараним в той чи інший спосіб. Чому про це знаю я і не знаю ЦРУ, я не знаю. Я найдивнішими, м'яко кажучи, людьми в Україні вважаю людей, які розмовляють зі своїми дітьми або онуками, маленькими, російською мовою. Єдина Росія, можна назвати так, республіканську партію. Нісенітниця. Тобі нормально виходить. Це я просто, якщо швидко, я не скажу. Нісенітниця. Все, і все. Привіт. Мене звати Володимир Анфімов, а це інше інтерв'ю. Якщо ви з нами вперше, не забудьте підписатися на подкаст у будь-який зручний для вас спосіб. На YouTube, Apple, Google Podcasts або в Spotify. Завдяки цьому ви точно не пропустите свіжий випуск. Також нагадую, що в цьому сезоні ми разом збираємо донати на БПЛА з тепловізорами для 22-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. На вашу допомогу і підтримку дуже розраховують хлопці і дівчата, які виконують надзвичайно складні задачі на фронті. Будь ласка, долучайтеся до збору, посилання на банку знайдете в описі до цього епізоду, а також на сайті krainafm.com.ua. Мій гість сьогодні – журналіст Айдер Муждабаєв. Це не перша наша зустріч в іншому інтерв'ю, і я дуже сподіваюся, що не останнє. Говорити з Айдером завжди цікаво, адже він має якусь надзвичайну здатність помічати важливе в, здавалось би, буденних речах. І ще робити прогнози, які вражають своєю точністю. Зокрема, за півроку до повномасштабного вторгнення, саме в цьому подкасті, в іншому інтерв'ю, він спрогнозував велику війну і змалював її саме такою, якою ми її згодом побачили. Сьогодні ми говоритимо з Айдером про нові ризики і виклики, які постали перед планетою, ймовірність глобальної війни та те, чому він чи то в жарт, чи то всерйоз говорить про рік до кінця світу. Ми починаємо. Айдер, я хотів би почати, насправді, з теми свободи слова. Як на мене, в якійсь мірі тебе її позбавили, коли видалили основний акаунт, запасний акаунт на Фейсбук. Ну, а це величезний пласт інформації. З 2011 року, наскільки пам'ятаю, ти його вів. Там і аналітика. З 11-го року. З 11-го. Там і аналітика, і ну, там фактично дописи. Така книга розміром з війну і світ. Ну, по-перше, що ти відчув, коли це відбулося? Як ти це оцінюєш? І які висновки, головне, ти з цієї події зробив? Ну, мені прикро, бо там дійсно мої спостереження, мої рефлексії з 11-го року на все, що відбувалося. Там було б дуже цікаво відслідкувати цей причинно-наслідковий зв'язок, який призвів до цієї війни, до такої війни, яку я, в принципі, передбачував. І моє відчуття, що так і буде, воно наростало з 11-го року, там, ну, насправді раніше, ще з грузинської війни, коли росіяни на них напали, і тоді вже запахло такими нацистськими забаганками виселити всіх там чорних, грузинів, гризунів, як їх називав Навальний, багато ще хто. Тоді вони всі збожеволили. І тоді мені стало ясно, що це вже на фінішну прямую, це вже, знаєш, перед фінішем з назвою рашизм. І там просто можна було брати і як хроніку публікувати з фотографіями. І це вже фактично книга, як про російський фашизм, яку точно можна було перекласти на багато мов. І це залишилося в історії. Я хоча б якусь роль виконав у цьому. Бо я, ну дійсно, я ж, в принципі, я передбачив і перемогу Трампа на перших виборах. І боюся передбачити її зараз. Ми про це, за про це рік, поговоримо. Хоча я називаю це рік до кінця світу. Ну, якщо він прийде до влади, він за 6 місяців західний світ розвалить приблизно. Ну, і Америку, відповідно, теж. Якщо ми вже там про соціальні мережі, про Ілона Маска, ну, його там, проросійська ця риторика, вона для кого не секретом, не відкриттям. І ну, хтось каже, що це корисний ідіотизм, а ти говориш про те, що це ну, така свідома
Що це прагматика? Це бізнес. Цинічний, абсолютно корумпований бізнес. Ну, як ти, ну, можеш пояснити, що просто. Ти маєш на увазі? В чому користь для Ілона там, говорити такі речі про Україну і таким чином підтримувати проросійський наратив? Він не схожий на ідіота. Ідіот не був би таким багатим. І він, люди такого типу, як Трамп, як він, вони нічого не роблять не собі на користь. Якщо доказом того, що Маск пов'язаний з Путіним, з Росією безпосередньо, і вони йому щось обіцяють таке, що ну, дуже або дуже багато грошей, або щось інше, не знаю, або і те, головним доказом є те, є графік падіння капіталізації Твіттера. Якщо ти подивишся, він дуже, дуже стрімко впадає. Там вже там, я не знаю, скільки там збитків, там вже там мільярди, здається, так? Але він спокійно на це все дивиться і нічого не виправляє, і продовжує робити те, що він робить. Тобто відкривати шлюзи російській пропаганді, там теоріям змов, ну все, що допоможе Трампу перемогти, якщо це, не дай Боже, станеться, ймовірність цього дуже велика. Тобто він все робить за російськими методичками. Фактично повторюється ситуація 16-го року, коли також в соцмережах були атаки фабрик тролів, вони вербували американців, справжніх американців, які в цих свінг-штатах особливо впливали. На якісь, через якісь там, ну, говорили нібито про місцеві проблеми, як їх вирішить Трамп. Mm-hmm. І вони зараз точно саме те і будуть робити, але з Маском це буде набагато ще простіше. І якщо ми бачимо тут збитки, до яких мільярдер ставиться абсолютно спокійно, значить десь є прибуток. Mm. Або обіцяний прибуток у разі там перемоги Трампа. І, тобто він абсолютно цинічна потвора. І колись це все вскриється. Я дуже, до речі, здивований дуже поганою роботою американських спецслужб, які всі хвалять, але очевидь же, ну, ясно, що Трамп корумпований з Путіним, ясно, що Маск корумпований з Путіним. Жодного доказу, нічого немає, навіть не йдеться про це. Хоча в цьому корінь всіх проблем, всіх питань до них. Там все дуже дивно виглядає, насправді нічого дивного. Це через це і Трамп не відмовився від запрошення Зеленського, це ж, ну, це не входить не в плани mm-hmm. Путіна. Так, да? І значить, вони ведуть якусь велику глобальну гру на руйнування цього світу, яким чином вони стануть бенефіціарами. Може, там Китай, він дуже любить корумповувати все навколо. І в них багато грошей. Та й в Путіна, чесно кажучи, грошей багато. Там до того, що Німеччина йому надавала за 20 більше років, вистачить на тривалий термін війни. Навіть при всіх там проблемах. Тобто це треба тепер зрозуміти, що коли кажуть про санкції, ну, ми бачимо санкції. Я особисто розбирав дрон, в якому 8 там компонентів то від Швейцарії до Тайваню. І зараз ракети летять теж з іншими. Тобто світ став дірявим просто. Mm. І тобто, фактично світ перетворився на будинок відкритих дверей для будь-кого, у кого є гроші. Просто бери, купуй будь-які технології, кради, співпрацюй з ким завгодно. Тобто такий, ну, не знаю, абсолютно дикий світ. І світ, в якому дуже багато ідіотів, на яких легко впливати через соціальні мережі. І вони цим користуються. Вони займаються прямим підкупом, як вони купували Міжнародний олімпійський комітет, угу. коли вони купували Олімпіаду в Сочі. І коли вони купували разом із Катаром чемпіонати світу з футболу, вони там навіть об'єднали два голосування в одне, одночасно голосували за два, чого не було прецедентів до того. Mm-hmm. І потім вийшла вже книжка, вона, напевно, і може навіть в інтернеті зараз скачати, вона не перекладена з російської, там є такий, я з ним вже не спілкуюся, хоча нічого проти України не робив, але мовчить для мене достатньо. Такий Ігор Рабінер, він громадянин Сполучених Штатів, але живе, здається, досі в Москві. Пише «Спортиспрес», здається. Він талановитий журналіст і такий, як би сказати,
Ну і написав багато книжок. Одна з них називається «Як Росія отримала чемпіонат світу з футболу». Але в оригіналі назва була «Як Росія купила чемпіонат світу з футболу». Він на презентації прямо це сказав, що просто видавництво залікалося і останній момент змінило, але зміст залишився. А зміст там простий. Там це на базі, він журналіст, він не письменник, ну, за фахами, там все дуже документальне. Там він просто взяв багато інтерв'ю людей, які були дотичними до роботи з переконання всіх цих федерацій. Вони розділили світ футбольний, так само, як і будь-який світ можна розділити на умовний Запад, Захід, який ніколи не буде за Росію, на умовні там якісь вже куплені країни або федерації, і середина, середині, ну, як і Свінг-Штати в Америці. Ті, хто вагається. Середина, ті, хто вагаються. Да, і вони створили, і вони хвалилися. Ці чиновники, різні бізнесмени, які долучили до цієї команди. І так само вони робили і з Олімпіадою. І вони вивчали біографії бізнесменів, які частіше за все є представниками, головами федерації в Африці, там, в Латинській Америці, де вони там в Азії. В когось були борги. Там просто вони хваляться, вони намагалися, я думаю, так Путіну показати, що я більше за інше зробив для такого вам подарунку. І вони мало чого приховували, вони абсолютно так розповідали, як це робили. Ну, хтось там, коли на когось вистачило 10 тисяч доларів, десь там в Замбії, умовно. Там комусь вони дали гроші, там 100 тисяч на штучне футбольне поле, яке він обіцяв своїм виборцям, там місцевий політик десь. Комусь мільйон доларів, комусь там скільки. І так, таким чином, вони за суму, яку там олігарх середній російський, ну, витрачає там на завтрак, може витратити на там на там подорожі яхтою на день один або на два з компанією, вони витратили таку мізерну просто суму на підкуп десь 25 федерацій. Ну, здається, 75 їх там разом на всіх. І вони так і робили. А в коли вони... Я просто не пам'ятаю, що було раніше, що пізніше. Але теж писав такий відомий журналіст, спортивний редактор Олександр Зільберт. Ну, він перезувся після Майдану, одразу після окупації Криму. Він, у нього на кухні висіли прапори України, навіть УПА. Ага, ти розповідав в попередньому інтерв'ю. Він перефарбувався і сказав, я ненавіжу хахлів. Більше ми не спілкувалися з ним. Там, чорт з ним, як то кажуть. Але він писав статті тоді. Тоді ще відносно було свободно в російській пресі. І він написав, як він сидів, він там вдав із себе там місцевого якогось, там, не знаю, який сидів на поверсі, там, де Путін орендував ці ціле крило. І туди просто з інтервалом 2 хвилини заходили люди. І, значить, і він їм, може, гроші давав фізично, а може, просто верифіковував ті обіцянки, які їм надавали перемовники ці. Його ці комівояжери, як їх назвати, да? Вербувальники. І от вони так працюють із політиками. Якщо цю книгу просто прочитати будь-якому аналітику і західному, це стане на своє місце. На жаль, книга не дуже популярна. А там просто все розписано, як вони працюють. І в політиці абсолютно так само. Тобто, чому про це знаю я і не знаю ЦРУ, я не знаю. Я в дитинстві книжки про ЦРУ читав і думав, що вони круті. Що вони знають всі. Виявилося. Слухай, про ЦРУ і про Штати я нещодавно абсолютно якось випадково для себе потрапив на статистику, від якої, ну, м'яко кажучи, здивувався. В ній йшлося про те, що 40% американців вірять в те або не відкидають ймовірність того, що впродовж наступних 10 років в Штатах відбудеться громадянська війна. Ну, всі американці так кажуть, мої знайомі, що та, це все дійсно на межі. І, ну, настільки... І зараз ми бачимо цей рік до кінця світу, як ти його називаєш, да? Тобто попереду вибори, а вибори – це завжди ще більша поляризація суспільства. Наскільки тобі, здається, вірогідно те, що щось подібне в Штатах може відбутися, ну, і тоді взагалі там цей... Те, на чому тримається демократія, наше уявлення про західний світ, може взагалі розвалитися.
Ну, я спираюся тут, коли я думаю про таку ймовірність, я спираюся на моїх знайомих і друзів, які живуть у Штатах, які кажуть, що дійсно поляризація дуже велика. Є Штати, які дуже продемократичні, а є Штати, які дуже прореспубліканські і протрампівські, зрештою, бо він там зачистку в партії провів. Та це фактично КПРС. Зараз, да, але така КПРС на новини «Єдина Росія», можна назвати так республіканську партію, де нормальні політики стають вигнанцями, стають маргіналами, а маргінали стають, все, коротше, до гори дригам. Угу. І вони керують партією, і там 5 людей, 20 людей в Конгресі блокують усе фактично, що подає адміністрація Білого Дому. Такої ситуації давно, якщо вона колись була. Вони навіть спікера вже прибрали вперше в історії. І, якщо Трамп прийде до влади, якщо американці не злякаються і будуть дивитися лише на там ціни в супермаркетах або ціни на бензин, які зросли, до речі, через агресію Путіна проти Росії, агресію Росії проти України. Але цей причинно-наслідковий зв'язок, він занадто складний для пересічних громадян Сполучених Штатів. І для багатьох. Тому може не спрацювати такий запобіжник, бо просто емоційно скажуть, все дорожче, подорожчало, давайте просто змінимо, ніби одного на іншого. Насправді, тут не одне на інше. Тобто, прийде до влади фактично ставленик Росії. Ніколи такого не було. І ми ж абсолютно, я принаймні розумію абсолютно, що ця тотальна війна лютого 22-го року, вона була спланована чітко на після інаугурації Трампа на другий термін. Тобто в січні інаугурація, а потім, може, і раніше вона сталася, напад, да, та вся тотальна війна. І Трамп, який вже був не обтяжений там, вже наступного терміну не буде. Хоча в такому випадку вже там же це правило, воно ж не писане ніде. Це просто два терміни поспіль, це просто традиція після війни Другої світової, так? Після 4 разів перемог Рузвельта. І це не писане правило, а які йому написані закони, взагалі нічого. Він кримінальник, він мафіозі, він аферист. І там дійсно сценарії можуть бути різними, і може його там і засудять, але американське законодавство, як я зрозумів, написано таким чином, що воно розраховано на таких порядних християн 19 століття, які чесні, які, а як так брехати, да? А як так там зраджувати дружині, а як там дружину, а як там зраджувати там що це. А зараз будь-що. Зараз, да? Захоплюю Капітолій, да, і да, тобі, в принципі, нічого він, за це не буде. Він ж повстання підняв, а там це, в принципі, має бути покарано якимись фантастичними термінами, але, знаєш, як той герой радянського кіно, не докажеш, начальник там, знаєш, і знову ж таки американські спецслужби дозволили, щоб Росія корумпувала президента Сполучених Штатів. Це неможливо було повірити в інші часи. Зараз такі дивні часи, і просто це світ ідіотів, в якому розумній людині краще, з якої, я єдиний, в принципі, мені подобається планета Земля, я там в багатьох країнах був, і краще України, чесно, не бачив, а такі різні країни, такі красиві і добрі країни, але єдиний недолік цього світу в тому, що в нього не можна живцем втекти. Є такий нюанс. Так, хотілося б всім нормально зібрати всіх нормальних людей і кудись переїхати, і залишити тут ці мільярди, бо їх дійсно мільярди, їх ти нікуди не сховаєш, не відокремиш від себе. Хоча відокремлення доведеться. Тобто нова стіна буде. Вона вже будується, і ця стіна і в Газі, ця стіна і в Україні, тобто на лініях зіткнення добра і зла. Питання в висоті цієї стіни, тому що, на жаль, як ми бачимо, там балістичні ракети
Здатні подолати. Ну, ракети лише збивати доведеться. Тобто, тут вже, тобто, я думаю, що ніхто про таке спокійне, довірливе співіснування вже ніхто про це не думає. Ну, достатньо вже пожили в ілюзіях, коли Путін озброюється, а Росія озброюється, а Європа така, та нічого не буде. Він же підписав договір. Угу. Да? А, ну підписав договір. Ну, це да, Путін підписав договір. Росія зобов'язалася. Це найкоротший анекдот нашого століття. Росія зобов'язалася. Ти про, говорячи про остаточну перемогу України, ти колись сказав, що це Росія без ядерної зброї, і бажано не Росія, а багато держав, які в ідеалі ненавидять. Ну, я б їх примусово створив навіть. А потім наповнював вже змістом. Ну, тобто, як так, якщо, тобто, перемога України – це перемога світу. Поразка України – це поразка світу. Нормально. Як ти це бачиш в практичній площині? Ось так. Практичній площині це спрацює, може спрацювати так само, як це спрацювало наприкінці Радянського Союзу. Я був молодою людиною, але вже більш-менш розумно, я все це спостерігав і брав участь у цьому. І їх треба довести до економічної кризи. Бо зараз вони воюють на гроші німецькі, які там, ну, в всіх їхніх кишенях багато всього залишилося. Ще Китай підкидує, звісно. Ну, перша зарплатня терористичного воїна Російської Федерації – 600 тисяч рублів. Це 6 тисяч доларів. Ну, там 200 ставка, там і ще раз, два рази по 200, як мені сказали люди, які там живуть і все бачать. Угу. І для, ну, потім менше, напевно, може комусь взагалі не платять. Але принаймні такі, обіцяють ось такі. Така замануха є. Угу. І вони клюють на це. Гроші їх захочуть. Тим більше за статистикою, там 40 або 47% росіян закредитовані. Це теж таке кріпосне право, таке, знаєш, лагідне. Тобто, куди ти дінешся? Да? Будеш вимушений платити. А як платити? Тут дружина каже, йди, заробляй, як хочеш, ти свиня п'яна, або там якась інша. Ну, тобто, ресурси, вони воюють виключно через те, що в них є гроші. Бо мотивація там умовно там рашистська, патріотична, вона присутня там в 5%. Це взагалі ні про що. У нас мотивовані набагато більше людей. Але от цих немотивованих, але яких можна навчити стріляти і погнати кудись за гроші, плюс заград загониці, їх багато. І грошей багато. І це головна проблема, насправді, гроші. Тому що йому є на що воювати. Ми тут ходимо по краю просто, так? Ну, а вони жирні, це жирний рейх. І він ще багато часу може повоювати. І ця прослойка жиру, прослойка вона велика? Жировий шар дуже потужний. Це, знову ж таки, Європа, перш ніж Німеччина. Ну, Штати теж там якийсь внесок зробили. Ну, бізнес і державні діячі, які купували там величезні партії газу. Ось, доклади зусиль. І українські політики, я не буду їх десь тут всіх називати, я тоді ще не жив в Україні, всі знають, хто це, які співпрацювали з Путіним. До речі, вони всі на своїх місцях, ніхто не вимагає з них там хоча б відзвітувати, як це було, а я знаю, як вони, просто мені помічник прем'єр-міністра України, ну, піарник, казав, ну, вони торгуються за відкати по газу. Ну, це ж було. І це відбувалося просто дуже нахабно. Фактично ніхто нічого не приховував. І якби це єдиний політик такий був, який абсолютно безвідповідальний, то щоб нічого не більш-менш було, ну, здорова країна. У нас дуже нездоровий політикум і дуже хвора журналістика. І це два запобіжника від хаосу, від помилок. Ну, угу. Взагалі це дуже несправедливо. Взагалі демократія потребує реформ. Бо зараз, я кажу, світ ідіотів, світ людей, які не працюють, паразитують в багатьох країнах, але вони голосують, і вони вирішують долю нормальних людей. І найнесправедливіше в цій війні, вона національно визвольна, вона так чи інакше б сталася в тій чи іншій формі, але
Я про це писав ще навесні 22-го року. Я б взагалі із задоволенням сам свій голос віддав би військовому. І я б якусь систему запровадив, да, щоб людина якось добровільно чи не добровільно, чи за гроші відмовлялася від свого безглуздого голосу на користь людей, які платять за твій, за його вибір. Тобто вибирають одні люди, а платять, у тому числі, життям, ризикують і інше. Так не може бути. Так би демократія загнулася ще в Афінах. Mm-hmm. І нічого, навіть даримо не, ми б не дійшли давнього. А це якось треба виправляти. Якось, тим більше зараз же це електронні всі, є декларації, є, ну, грубо кажучи, не платиш податків без якихось підстав таких ґрунтовних, значить, втрачаєш свій голос, логічно. І я думаю, що багато людей просто зробили б такі вибори добровільно, ну, обміняли б свій голос на 1000 гривень, умовно кажучи, да? А, ну, але в прозорий, да, зрозумілий, да, прозорий спосіб. І там, і, допустим, я, припустимо, віддаю свій голос іншій людині, а мені держава там платить. Я не знаю, я просто, я зараз ще хворий, і можу там якісь дурниці казати, нести нісе, нітницю. Моє улюблене слово українське, улюбленіше за поліницю. Я не можу його сказати, от не можу. Ну, треба родитися в Україні. Я коли це кажу, я так, нісе, нітниця. Ну, тобі нормально. Ну, це я просто швидко, я не скажу, і все. Тут, знаєш, дуже, я думаю, так, якби наша країна була тотально україномовна, дуже складно було б сюди закидувати якихось зовнішніх шпигунів, тому що фонетика української мови, вона абсолютно недосяжна. Ну, може, за якісь таланти є, але мені, я пишу, ну, майже, ну, не те, що бездоганно, ну, майже без помилок. Я думаю, я пишу краще, там, десь за 80% українців, а може і більше. Але розмовляю гірше, ніж пишу. І я розумію, чому. Це дійсно цей загальновідомий ролик ще до окупації телеканалу ОТР, де кореспондент телеканалу, де має честь працювати, краснотатарська, він спитав там на вулиці якусь таку напівшизофренічну особу російського походження. Він сказав, що вони шелепа не так, не так влаштована. Так? Вона, ну, може, ну, я підтверджую, вона мала рацію. Ну, тому що якщо ти з дитинства говориш російською, а російською, вона вся на губах і не на кінці язика. Вона дуже підходить для того, щоб шептати щось там, шепотити, да, українською? Шепотити, так. А для того, щоб доносити на когось вухо, тому щоб казати, да? Говорити тихо, щоб барин не почув, да. Такі, знаєш, такі, така мова кріпаків або покидків, така. Ще вони гортають кінцівки слів. Я, коли на Кацавську переходжу, я її називаю трофейною. Ну, дозвольте мені користатися нею, бо я цією гвинтівкою медійною нормально користуюся. Ну, вся трофейна мова, вона така, вона специфічна. І вони, знаєш, це ваш скрудь. Ага. Це ж коли халуй заходить, ну, скрудь. Тобто жодного зайвого навіть там звука не має бути, щоб не дай Боже, не роздратувати твого там керівника, там, царя, там, барина. Це ж століттями все це накопічувалося звички, в тому числі і мовні звички. І тому російська мова, вона на відміну від української, там багато таких складних конструкцій. Це імперська мова. Я просто стільки всього помічаю, коли я ж постійно, я жодного уроку не брав, але люди допомагають там порадами. Я постійно роблю для себе якісь відкриття. Ну, я тобі маю зробити комплімент, тому що прогрес, коли ми з тобою спілкувалися минулого разу, це було одно з твоїх перших інтерв'ю українською, і ти, ну, помітно було, що тобі складно. То зараз... Ні, зараз не складно. Ну, бачиш, як це все діло практики. Але я, це все фігня. Ось мої діти, це фантастика. Мої діти народилися в Росії. Вони переїхали звідти пізніше за мене на роки. Тобто це 18-19 або 17. Ну, я не пам'ятаю, там вони не одразу всі приїхали, спочатку старше, потім молодше.
Вони не жодного слова українською взагалі не чули з дитинства, жодного. Mm. Зараз вони, я ж їх відправив за кордон, в Європу за тиждень, точніше за 6 днів до вторгнення. Mm-hmm. Коли мені мій друг шведський один, хороша людина, він попередив мене, що я в списках на знищення в разі захоплення там в полон, або там, ну, саме в списках на знищення. Всі ж забули вже, це за 2 тижні. І «Українська правда» це написала, а мені це просто, ну, таке, мій друг шведський сказав. І він зателефонував увечері в п'ятницю, я навіть пам'ятаю, де я був, і він сказав, втікайте. Я відправив дітей з дружиною. Ось я дуже вдячний, що я не стояв в цих корках. Я бачив ці потяги евакуаційні, що мої діти цього аду, просто реального аду, не бачили. Але я про що хочу сказати? Вони зараз не в Україні. Вони приїжджали до мене і та, і інша, але переважно вони знаходяться не в Україні, так? Вже другий рік. Да, і вони між собою розмовляють виключно українською, і зі мною виключно українською. Серйозно, і з тобою? Ти їх не примусиш сказати слово російською. У мене там, ну, і навіть на роботі, там, де старша працює, і там, де там, чимось займається молодша, вони волонтерять, там, і все. Вони дуже, тобто вони бачать багато російськомовних українців там, в евакуації, але вони не переходять на російську мову за будь-яких умов. Mm. Тут вона була молодша, коли була тут в гостях у мене, вони дуже сумують за Києвом, і там, навіть там не обговорюються, де вони хочуть жити. Ясно, що при тому, що країна, де вони живуть, дуже гостинна і дуже, дуже близька за духом, за всім. Нам там ніколи не ображають українців і ставляться до них. Просто я всім вдячний настільки, наскільки це можна бути вдячним. І друзям, і знайомим, і новим друзям, моїм незнайомим. Але, ну, діти хочуть жити в Україні. Ось сидить, значить, мій друг. Донька сидить, ми втрьох сидимо, а друг мій дуже, дуже багато читає все. І він просто збирає книжки, які от сьогодні вони там, він прочитав, і хоче дати їй прочитати. І там 4 або 5 книжок різних з історії України. Вона дуже цікавиться історією України. Там. І одна книжка російською мовою. Вона українська, вона просто видана російською мовою і немає перекладу українською. І вона бере, каже, дякую, дякую, дякую. І каже, а це російською? Ну, мій друг каже, ну так, ну, вибач. Вона каже, знаєте, я не хочу читати книжок російською. Він питає, чому? Тому, відповідає моя молодша донька, що якщо я читатиму книжки російською, я думатиму російською, я цього не хочу. Ти розумієш, це каже, ну, вже не дитина, їй 17 років, але людина, яка жодного українського слова не чула до 18-го року. Ну, вчили, може, або, ну, ти розумієш, не вчили. Тобто, ну, в школі вона тут вчилася, але навіть в школі, де вона вчилася, там все одно на, значить, цих перервах все одно російською діти між собою спілкувалися. Ну, а як тобі здається, чому діти зробили саме такий вибір. І чи можна ось цю схему якимось чином масштабувати на країну, на підходи? Тому що, ну, мені очевидно, що будь-яка агресивні спроби перевести людей там на українську мову, вони, ну, розбиваються об супротив, агресію і так далі. Як це було у випадку родини, і чи можна цю, як тобі здається, цей алгоритм перенести на Україну в цілому? Ну, щодо дочок, напевно, тато в них хороший, мама непогана. Ну, це зрозуміло. Ну, так. Напевно, ми якось там виховали їх людьми, які люблять правду, і вони ж бачать, що Україна... Ну, вони завжди були проукраїнські, звісно, з таким татом. Ну, просто для них це питання гідності. Просто питання гідності.
Вони володіють вільно англійською, їм достатньо. Навіщо російська, просто уявити собі не можна. Я, знаєш, я казав уже і твоїм слухачам скажу, я найдивнішими, м'яко кажучи, людьми в Україні вважаю людей, які розмовляють зі своїми дітьми або онуками, маленькими, російською мовою. Я просте питання ставлю, а навіщо? Вони вчитися будуть? Тобто ви розраховуєте на те, що Путін прийде, порядок наведе, да, тут свій русський, да? Ви на це розраховуєте, українці? Чи на що? Чи на те, що вони будуть десь за кордоном російською навчатися? Ні. Книжки будуть читати? Ні. Скоріше за все. Тоді навіщо ви з ними російською? Навіщо ви їх, їм голови зносите? Навіщо? Ким треба бути, щоб жити в Україні, там, народитися в Україні, і, блін, на другий рік просто рашистського, брутального, геноцидного вторгнення настільки не поважати своїх дітей, не думати про їхнє майбутнє. Я не знаю, ким надо, треба бути просто. Це така, якась така дурниця і нісенітниця. Yeah. Абсолютно. І знаєш, я просто не розумію, не можу таких людей зрозуміти, бо вони просто, не знаю, птують майбутнє своїм дітям. Ну, я надіюсь, діти виберуться, але якби, припустимо, більшість така була, да, то взагалі тупік. Тобто, якщо не хочу з дітьми, ну, діти розумніші. І от людина нещодавно приїздила подруга одна, яка жила за кордоном весь цей час і приїхала до Києва. І вона каже, що помітно більше, вона сама україномовна, помітно більше української мови. Тим, хто тут живе, здається, що забагато російської мови. Мені так здається. Але все ж таки об'єктивно, все ж таки війна, вона все ж національно визвольна війна, в тому числі на визволення свідомості. Тобто людей у багатьох запрацювала якась, не знаю, там, ну, активувалася якась оця гідність зрештою. Але ідіоти залишаються, як цей там гурт Моллі цей, якась там... Пошле Моллі? Да, ну, я вже читав, що це вони так пожартували, але їх, ну, не зрозуміли. Ну, вони жартувалися. Я можу привітати ідіота, який там... Давай слухачам, ті, хто не в контексті, да. Є такий гурт Пошле Моллі, чесно кажучи, жодної пісні я не чув. Але, тим не менш, коли вони були у Польщі, вони, соліст цієї гурту, записав звернення російською мовою, де він здивувався, чому люди в Польщі розмовляють польською, а не російською. А пізніше він вибачався і казав, що це був такий жарт, який не зрозуміли, але організатори концертів вже скасували ті його виступи, і мені здається, правильно зробили. Ну, жарт правильно зрозуміли, бо дебілам взагалі не треба давати аудиторію. І людям таким провокаційного типу, як там цей, а з іншого боку, як ця Фаріонша, угу, яка просто знущається з воїнів Збройних сил України, це взагалі ганьба. І те, і те ганьба. Це, знаєш, два кінця там одного зізіця, як би так сказати, там, м'яко. І, а я можу сказати, що він отримує не лише заборону концертів, він отримує заборону на в'їзд до Польщі. А це буде і проблемою для в'їзду в ЄС. Так що, тобто, хлопець гарно погуляв, поназивав польську мову матюками. Там. Ну, я думаю, що кожен ідіот має бути покараним в той чи інший спосіб. В цьому випадку буде покарання, воно вже є і буде покарання. І всі мають думати. Тобто людина, взагалі, не можна писати закони і виконувати, і розраховувати на те, що правила мають писатися для поганих людей, а не для хороших. Хороші люди так поводяться нормально. Так, да? А такі люди будуть отримувати і далі. І я думаю, що ці загравання там умовних Арестовичі і інших там його спільників, як це правильно українською сказати. Спільники? Так. Да? Ось він. Вони, зрештою, марні, бо, ну, ця аудиторія, вона суттєво зменшилася, проросійська культурна, скажімо так. Да? Але вони намагаються все ж таки, знаєш, Україну, ну, через це просто розхитувати країну. Це ж помітно, да? Ці, коли три одночасно, Бойко, там, Лобода і Арестович, пропонують таксисту роботу. Угу. Це ж взагалі, це не смішний жарт, це, знаєш, трюк, який вже фокус, який вже розкритий мільйон разів. Це свідчить про кризу жанру,
Але і виглядає дуже-дуже, ну, я так скажу, військові ненавидять їх. Просто ненавидять. І я б не радив нікому потрапляти на очі з тих людей, які так публічно поводяться, на очі на військовому. Будь-який час. Вони ненавидять. Вони кажуть, що це просто, я знаю, це не один, не поодинокий випадок. Угу. Люди кажуть, навіть якщо вони принесуть гроші нам в підрозділ, навіть великі гроші, ми відмовимося, бо від даров. Да, ми гроші не беремо. Угу. От, тобто обурення ними у війську дуже велике. І це я б просто всім цим людям порадив, навіть попри там, не знаю, що там може бути, яка мотивація, гроші, політика, там, успіхи якісь медійні, да? Я б просто порадив їм одуматися на цьому шляху. Бо нічим гарним для них це, зрештою, не закінчиться. І, в принципі, я, знаєш, я навіть не розумію, як це все працює. От якщо, якби ми з тобою разом зараз тут, да, обговорювали, що треба віддати там частину України заради якихось домовленостей з Росією. Ну, це може, там Росія зобов'яжеться щось, да? Mm-hmm. Ну, знову ж таки, анекдот. Тобто, фактично, віддати частину країни, щоб потім віддати всю. Бо коли mm-hmm. він перегрупується, ну, всі військові розуміють, про що йдеться, да? Йому потрібна пауза, перегрупування з новими силами, за більшою підтримки Китаю, напасти вже потужніше, так? І це, в принципі, називається закликом до зміни території України. Да? За заклик, який там, скажімо, зміни територіального до порушення територіальної цілісності. Да? Це злочин. Так. Чому ці люди, які це відкрито кажуть, це Арестович, це його там, не знаю, якийсь член його чогось там команди Романенко, це відомий провокатор, який багато на проросійських тез війни і шаря відбілював, і багато чого іще робив, і напередодні війни можете знайти статтю цю. То це фактично такий колективний Арестович. Да? Стаття mm-hmm. називалася «Навіщо Байден?» Ні, російською мовою. «Зачем Байден іграє в новий карибський кризис України», uh-huh. яка за тиждень або за два тижні, або там за скільки, я не пам'ятаю вже, до повномасштабного вторгнення, агресивно заперечувала намір Путіна напасти. Так само, як і агресивно заперечував цей намір і Шарій, здається, і Ксенія Анатоліївна Собчак, улюблениця наших телевізійників до повномасштабного uh-huh. вторгнення, яку тягнули в етери, де вона просто красила губи над головою Залужного, я пам'ятаю цей кадр, uh-huh. або там пальцями тикала в айфон просто, ну, їй пофіг. Вона мала там і сморкатися, і що хочеш, да? І вона абсолютно розв'язана паскуда, така російською скажу. І стоїть Залужний на фоні, на тлі, значить, цей агентеси путінської, найвищого рівня агентеси медійний. Да? І Кулеба, до речі, з того ефіру втік. Він зрозумів, правильно що зробив. Да, він там був в першій частині, втік просто. А от Валерій Залужний і ще там декілька нормальних людей, вони на тлі цього всього там. І вона казала, що Путін єдиний нормальний, притомний політик у світі. Ви всі з яким можна розмовляти. Да, яка війна, він не хоче війни. То, тобто це був, ну, фактично, я закидую таким людям, а він не один цей Романенко був. Цей, я не пам'ятаю, за яку команду тоді Арестович грав і що він казав тоді. Це залежить його, і висловлення чітко залежить від часу. Да, mm-hmm. тобто, з точністю до навпаки, як то кажуть, може це і русизмі. А я їм закидую, просто вони готували нашу країну до геноциду. Вони мали, їхнє завдання було усипити всіх, включно з військовими. Максимально вони зрозуміли, росіяни, що впливати через владу на суспільство важко. Mm-hmm. Бо владі українці переважно будь-які, навіть коли вони за неї голосують там багато людей, все одно недовіра до влади – це природна риса українська. Так? Okay. Їм треба було за допомогою так званих незалежних українських так званих експертів, да? Експертів з нереальних прогнозів, бо той рівень експертизи – це коли не відбувається протягом 10 річ нічого, що ти кажеш, нічого не збувається, але ти залишаєшся експертним, тебе запрошують на ітери, тобі дають гроші на створення своїх медіа, в тебе інвестують, тобто інвестують в брехню. Це як інвестувати в стоматологічну клініку, де ламають зуби людям і все. От так це працює. Ну, якщо, да? твоя мета
Да. Ламати зуби, то да. Це гарна інвестиція. Ось це так працює. Да? І досі цих людей хтось фінансує, вони ж не самі заробляють. Вони, це ж зрозуміло, що це якась корпорація, да? Якась мережа. І їхнє завдання було деморалізувати саме суспільство. І армію в тому числі. Або моральний стан, він має значення, да? Велике. Слава Богу, що люди військові не повірили. Тоді, ну, військові переважно не повірили. Я, і мені навіть така честь для мене, деякі військові казали, що ти нас в тому числі тримав в тверезому стані щодо Росії. І командири, і солдати, кого я знаю, не знаю, вони кажуть, що ми все ж таки вірили тобі. І пишуть мені, і кажуть таке, це, ну, добре, значить, я щось хоча б корисне зробив. Перед вторгненням цим. От такі люди, вони брали участь свідомо. Там статті на 10 сторінок, розумієш? Це ж не просто так, російською мовою. Як у Москві все написано, да? Де Байден брехун, де він з Путіним домовився, Україна для нього нічого немає жодного значення. Тобто відверта брехня. І таких, я думаю, таких статей, виступів на телебаченні було немало, чимало. Я думаю, що, в принципі, СБУ там має бути відділ, який займається маркуванням таких медійних впливів, там, агентів медійних, там, або там, якихось там... Хто тягне це все, ці думки, які дивним чином співпадають з російською пропагандою, яка істерила на тему, що війни не буде тоді. Я б їх всіх... І не співпадають, да, з реальністю. Я б їх всіх допросив з допомогою там детектора брехні, допросив дуже-дуже ретельно і дуже жорстко, чому і як вони брали в цьому участь, і які були їхні мотиви. Тому що це ж повторюється. Це ж знову, зараз інші умови, але знову десь ми знаходимося напередодні там всесвітнього там звіздіца якогось, да? І ми на передньому рубежі, на фронтлайн. Я про це, до речі, тебе хотів запитати. В одному з нещодавніх своїх відеоблогів ти сказав фразу «Світ на порозі великої війни». Я буду сильно радий і здивуюся, якщо їй вдасться уникнути. Ну, ми сьогодні вже згадували про... Це вже все обговорили, в принципі. Про твою здатність робити прогнози. Власне, у мене питання, як тобі здається, в осяжному майбутньому, скільки ймовірність того, що війна в Україні, те, що зараз відбувається в Ізраїлі, що це вийде за межі локальних, регіональних війн і почнеться те, про що ти говориш? Все висить на дуже-дуже якомусь... гачку тонесенькому. Цей гачок називається Сполучені Штати. І він став дійсно таким тонесеньким. Через, ну, те, що ми вже казали. І зараз, якщо цей гачок зірветься, буде жах. Тоді вже вони підуть з усіх сторін. До речі, зараз цей рік, до кінця світу, він буде супроводжуватися багатьма там терактами, може в Європі, там, може будуть теракти там проти євреїв спрямовані, може проти когось, може проти місцевих, може проти мігрантів, тих самих якихось для розхитування ситуації. Да? Дуже таку провокативну роль грає, на жаль, Туреччина в цьому. Вона якби їх заохочує, суспільство, до антиамериканської риторики жорсткої. Да? Там шалений антиамериканізм, при тому, що Туреччини не існували, якби Сполучені Штати не врятували її в 45-му році, коли бомбанули Хіросіму, Нагасакі і попередили Сталіна. Бо угрупування готувалося до вторгнення, принаймні, в Стамбул для захоплення проливів. І ця мета в Путіна залишається у них усіх, ця мета про Другий Рим, третій же Москва в них, да, то Другий Рим. Вона нікуди, вона її не скасована.
Абсолютно. І тоді Америка врятувала Турецьку Республіку. Зараз турки більш за все ненавидять американців. І вони нас жаліють, вони кажуть, на вас нам дуже шкода, що ви так мучаєтесь, що на вас напали ці росіяни, але ж це Америка все винна в цьому. І це абсолютний наратив більшості. І більшості медіа. І, а влада не лише не бореться з цим, а в принципі вона деколи мовчки, деколи публічно підтверджується. Але я надіюся на те, що і зараз ми ж бачимо, які активні стосунки стали з'являтися між Туреччиною і Іраном, яких не було. Вони всі зараз там їздять один до одного. І тому я думаю, що дуже багато чого залежить від швидкості, з якої Цахал, ці воїни світла, зможуть нейтралізувати Хамас і закінчити цю операцію з нешкодженням цієї терористичної організації. Якщо цього не станеться до Нового року, це буде дуже поганий сценарій. Я розраховую, що до Нового року питання буде закрите. І я перепрошую за таке слово, але нас береже певним чином така, ну, суспільна сикливість арабів, які здатні шкодити комусь, але не здатні по-справжньому воювати. І вони показували це багато, багато разів в історії з Ізраїлем, хоча. Тобто остання перемога арабів – це був Саладін проти хрестоносців. Да? Ну, тобто вони нахабні, я не про всіх, звісно, кажу, ну, про більшість. Да? Нахабні, неосвічені переважно, агресивні, легко купляються на ці гачки для ідіотів. Емоційні. Да, ідіотів вистачає в цьому світі, недорозвинутому емоційно. Ось, знаєш, у мене є товариш, він з Львова сам, він має справу, ну, по роботі з індусами, наприклад. Тобто, нібито Індія не найагресивніша країна світу, але велика країна. Так ось він каже, що я суттєво відчувається різниця між ними і європейцями. Вони не співчувають, в них відсутня ось ця... Це от про розвиток суспільства, про розвиток націй, народів, там... Можете казати, що це расизм, але це реалізм. Це не про колір шкіри, це мене не цікавить, і не про там склад крові, а про те, що немає людяності достатньо для того, щоб цей світ став безпечним. Да? Коли ти розумієш, що поруч з тобою живе людина, а не антилюдина. І от ось вони такі, навіть індуси, що про китайці це взагалі людожери ментальні. І єдине, що рятує світ, це скливість китайська, які теж останню перемогу там, при Суньцзи там була в них, там, я не знаю, як там було, я погано знаю історію китайську, ну, умовно кажучи, да? Ні, звісно, там були громадянські війни, там з Японією там воювали, напевно, я просто не знаю цю історію, але, зрештою, це 1001, там, тисячне китайське попередження, це ж не просто так про них сказано, да? Вони бояться, особливо на тлі того, що зробила українська армія, набагато гірша озброєна з армією Росії, розбивши фактично половину її потенціалу вже. Ну, їх це непокоїть. Вони суть просто. А як суть Америку і західний, в принципі, світ НАТО. Якщо приходить Трамп, він вже сказав, що НАТО не захищатиме, що Сполучені Штати не братимуть участь у захисті Європи. Він це, тобто, Європа фактично натикає на розвал. НАТО це станеться буквально за 3-6 місяців. І далі вже чекайте на Путіна у Вільнюсі, у Ризі, у Таліні, і де завгодно, а в Сакартвело, там, в Грузії, то просто в першу чергу. Да, і цей світ просто це буде жах для всього світу. В принципі, я думаю, що зараз і європейці це розуміють. І треба готуватися до найгіршого сценарію. Якось об'єднуватися в Європі. Якщо там такий божевільний агент Путіна прийде до влади, нам буде треба вже разом тут якось виживати. Вже не в рамках НАТО навіть, напевно. А, треба якісь там горизонтальні зв'язки побудовувати. Нові союзи, ну, наприклад, абсолютно природний союз, там, не знаю, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, ми, там, Румунія, ну, Словаччина, як викреслюємо, правильно сказати? Викреслюємо, так. Викреслюємо. Поки що, ну, з Угорщини взагалі там біда. От.
Ну, але треба щось робити, бо там просто принцип доміно піде. Він буде шалено натхнений, російський фюрер, народ його буде в якомусь там, не знаю, піднесеному стані від того, що вони перемогли, вони святкуватимуть перемогу Трампа як свою. Ось просто побачити. Я це все бачив у 2016 році, і мені нагадувати про це не треба. Це буде їхнє свято, свято перемоги зла. Тоді буде повноцінна, ось я тут два маркери, розвиток війни в Газі, угу. І інший маркер, наступний маркер – це приход до влади Трампа або людини, яка, якщо знімуть з виборів, яка там така, в принципі, схожа на Трампа, враховуючи стан республіканської партії Сполучених Штатів зараз. Та? І тоді вже світова війна гарантована, бо Путін він не для того, знаєш, на Трампа так ставить, щоб зупинитися. Тоді він просто офіційно, як до України, він офіційно заявить претензії до Балтійських країн, як він це зробив в 40-му році, тобто привід для вторгнення. А далі Нарва, далі там Латгалія, ця східна частина Латвії, Литва, цей коридор Сувалкський, здається. Вони вже не тікають там ротом білоруських якихось там картопляних таких діячів. Але це все серйозно. Загроза цього існує. І це просто на єдиному гачку тримається зараз. Якщо його не стане, ну я б порадив усім країнам готуватися дуже серйозно. Поки немає бойових дій, купати бетон укріплення робити. Вся весь кордон з Росією має бути бетонним, багатошаровим і дуже укріпленим. Цим не жартують. Вони, от побачите, вони як зірвуться, як це там скажений собака з ланцюжку. Слухаю тебе, і в голові картина людини, яка, знаєш, стоїть над прірвою, в неї трошки паморочиться, але є ще шанс, що прийде до тями. Стоїть на холодному вітрі історії. Так. Ну, я дуже хочеться сподіватися, що цей вітер кудись і в напрямку твердої землі. Всі хочуть сподіватися. Треба на це працювати. Айдар, я тобі вдячний за те, що тримаєш нас в тонусі і ділишся думками, які дійсно дозволяють мобілізуватися і розуміти, що роботи ще попереду дуже багато. Дякую. Багато роботи, багато війни. Підтримуйте військо. Дякую. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, зробіть донат на інші пташки. Нагадаю, що в цьому сезоні ми разом збираємо на БПЛА з тепловізорами для 22-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Посилання на банку шукайте в описі до цього епізоду, а також на головній сторінці радіо «Країна ФМ». Я вдячний за інформаційну підтримку медіаплатформі «На часі» та Олексію Нєжикову за допомогу у створенні подкасту. З вами був Володимир Анфімов. Підписуйтеся на мене у Facebook, Instagram або в Телеграмі. І не забувайте тегати інше інтерв'ю в соціальних мережах. Почуємося!